Добрий день. Прийшов перший шок, перший стрес, і ми починаємо рухатись вперед. І це абсолютно правильно. Тому що в природі, якщо не йдеш вперед, значить йдеш назад. З точки зору центральної догми молекулярної біології, на ДНК записана вся генетична інформація, яка нам необхідна. В процесі транскрипції інформація з ДНК переписується на мову РНК. Далі РНК використовується для синтезу білків в процесі трансляції. Це дуже стійка, дуже логічна схема, яка використовується живими організмами вже мільйон років. Це догма. Догма для всіх, крім вірусів. Ось вони наші сьогоднішні герої. Вірус імунодефіциту людини. Два ланцюжки РНК і ось такий призматичний капсид. Другий герой – ДНК-вмісний вірус герпес. Ну і третій, ми його вже всі узнаємо, це COVID-19. Герпівірус – це класичний ДНК-вмісний вірус. Родина – логічна, герпівіруси. До цієї родини відноситься 200 типів, але, слава Богу, тільки 8 уражають людин. Геном – дволанцюгова ДНК. Тип вірусу – складний. Ви вже пам'ятаєте, що якщо вірус має капсид і суперкапсид, його класифікують як складний. Отже, клітини-мішені. Епітеліальні клітини слизових оболонок і нейрони. Але найцікавіше – це життєвий цикл. ДНК віруса переписується на мову РНК. Потім РНК переписується на мову плюс ДНК. Плюс означає, що її можна використовувати безпосередньо. Плюс ДНК переписується на мову мінус ДНК. І тільки потім будується білок. У будь-якої нормальної людини виникає справедливе питання. Навіщо так важко і так довго? Справа в тому, що кожного разу, під час кожного переходу, вірус робить генетичну помилку. 10, 20, 30, немає значення. Коли він доходить ось сюди, він вже інший. Тому у людини циркулює декілька популяцій, декілька штамів цього вірусу. Особливості життєвого циклу. Хронічне ураження з довічною персистенцією в організмі уражених. Якщо перекласти цю страшну фразу на нормальну мову, це означає, що ДНК віруса вбудовується в ДНК клітини хазяїна і залишається з хазяїном довічно. Тобто, якщо ви хоча б один раз перехворіли на герпес, ця генетична інформація в вашому ДНК і цю ДНК ви передаєте своїм дітям і внукам. Тому, коли ви купляєте будь-який препарат проти герпесу, там написано, має інгібіторну активність відповідно вірусу герпесу людини. Тобто не знищує, не видаляє, не витягує з ДНК, інгібує, тобто просто пригнічує. Красавець! Віл, родина, ретровіруси, рід, лентивіруси, так звані повільні віруси. Що це означає? Для них характерний тривалий період між інфікуванням і появою перших симптомів. Геном – два ланцюги РНК. Тип вірусу знов складний. Клітини-мішені – Т-лімфоцити, моноцити і макрофаги. Ви пам'ятаєте, що це клітини імунної системи людини. Інший тип клітин – мікроглія і нейрон. Це клітини нервової системи. Тобто ВІЛ знищує дві регуляторних системи – імунну і нервову. Особливості життєвого циклу ВІЛ – надзвичайна мінливість та повільність розвитку інфекцій. Як наслідок, декілька років хвороба може розвиватися безсимптомно. Якщо це перекласти на нашу з вами мову,
що за 5 років, за 10, за 12 років ця людина зможе заразити сотні і тисячі людей, не маючи, не знаючи, що вона ВІЛ-інфікована. І вірус нікуди не поспішає. Це його стратегія, це його плюс. Ми про вірус ВІЛ знаємо все. Ми розшифрували геном, ми розшифрували капсид, ми розшифрували суперкапсид, ми знаємо шляхи зараження, але інфекція повільно розтікається, розповсюджується в світі. Починаючи з 1991 року, ліків немає і 36 мільйонів жертв. І сьогоднішній наш герой. Родина коронавіруси об'єднує одноланцюгові РНК-віруси, що мають зовнішню оболонку, яка нагадує сонячну корону. Ну і за допомогою цієї сонячної корони вірус проникає в клітину. Кількість – 40 видів. Серед родичів у віруса є SARS-CoV – збудника типової пневмонії і MERS-CoV – збудник східного респіраторного синдрому. Офіційно зараз хвороба називається коронавірусна хвороба 19. На мікрофотографії чітко видно, як вірус використовує свою корону. Це рецептори, які містять спеціальний білок, який необхідний для метаболізму цієї клітини. Такі рецептори мають клітини дихальної системи, шлунково-кишкового тракту і нервової системи. Відповідно, саме ці системи вірус і уражає. Геном – одноланцюгова плюс РНК. Дослідження показали, що найтісніший зв'язок цей геном має скажаним штамом і гомологічність досягається 96%. Ось тут на базі цієї інформації можна будувати будь-які версії. Від біозброї американців, які вирішили запустити цей вірус в Китай. Можна розказувати про китайців, яким не треба було їсти кажанів. Можна розказувати про українців, яким не треба спілкуватися з китайцями, які їдять кажанів. Але факт залишається фактом. 96% гомологічності. Тип вірусу складний. Клітини-мішені. Це клітини, які мають так звані рецептори АПФ2. Більшість таких клітин знаходяться в альвеолах легень. У дітей таких рецепторів менше. Тому діти хворіють менше і легше, бо рецепторів менше. Основна група ризику – люди старшого покоління і люди з хронічними захворюваннями. Якщо проаналізувати цю діаграму, ви побачите, що смертність у людей до 40 років, вона класична для грипу, до 0,2%. А далі по експоненті. Найбільший відсоток у людей 80+, до практично 15%. Але ця інформація – COVID-19 в Китаї. Особливості життєвого циклу. Вірус має довгий інкубаційний період – від 5 до 14 діб. Так звана контагіозність – схильність до зараження без симптомів. Висока вірогідність розвитку важких вірусних пневмоній. Основний шлях зараження – повітряно-крапельний. Ось для чого нам потрібні пов'язки. Додатковий – контактно-побутовий. Ось для чого нам потрібно мити руки. Перші симптоми – сухий кашель без нежить. Сухість в роті, в горлі, висока температура і важке дихання. Отже, красавці, з повагою. Такі організми еволюціоністи називають організми, які знаходяться на шляху біологічного прогресу. Для того, щоб досягти біологічного прогресу, еволюціоністи вважають, треба йти трьома шляхами. Можна йти шляхом ароморфозів. Таким шляхом йдуть дуже складні багатоклітинні організми. Що таке ароморфоз? Це зміни в будові і функціях, які піднімають загальний рівень на більш високий рівень. Наприклад, поява 4-камерного серця, поява замкненої кровоносної системи. Можна піти іншим шляхом. Це шлях ідіоадаптації. Це маленькі, вузенькі, точкові пристосування.
якщо вас називають ідіотом, це практичний комплімент. Тому що ідіот – це особливий, не схожий ні на кого. А ось віруси пішли іншим шляхом. Їх шлях – загальна дегенерація. Це спрощення. Вони довели свій організм практично до мінімума. Мінімум в оболонці, мінімум в генетичній інформації і використанні ресурсів клітини хазяїна. І трошечки іде адаптації. Вони дуже вузенько пристосовуються до конкретної клітини. Що є у нас? У нас є найкраща в світі імунна система. Імунна система людини працює шляхом жорсткої ієрархії. Перша лінія оборони – це так званий неспецифічний гуморальний імунітет. Його забезпечує здорова шкіра, здорова волога шкіра, епітелій вологі дихальних шляхів, здорова слизова оболонка травного каналу, нормальна мікрофлора кишечника і окремі хімічні чинники. Наприклад, лізоцим і інтерферон. Я звертаю вашу увагу на це слово – інтерферон. Якщо в клітину потрапляє вірус, шансів вижити у клітини немає. Але будь-яка клітина синтезує особливий білок – інтерферон. І цей інтерферон не дає вірусам розмножуватися з шаленою швидкістю. Але інтерферон дуже специфічний. Кожна клітина, кожна тканина, кожна людина синтезує власний. Ми не можемо передати інтерферон наш іншій людині. Вірніше так, передати можемо, але людині це нічого не дасть. Якщо антиген проходить цю лінію оборони, його зустрічає друга лінія оборони. Це так званий неспецифічний клітинний імунітет. Його забезпечують фагоцити. В нашій крові постійно патрулюють, циркулюють мільйони фагоцитів. Це клітини, які здатні поглинати, перетравлювати і знищувати, утилізувати практично будь-який антиген. Але друга лінія оборони теж проходиться, і вірус зустрічає третя лінія оборони. Це так званий специфічний імунітет. Його утворюють особливі унікальні клітини Т і Б лімфоцити. Вони здатні не просто знищувати, вони здатні аналізувати антиген і передавати інформацію про цей антиген іншим клітинам. Але якщо врахувати ситуацію на сьогоднішній день, мабуть, COVID проходить всі три лінії оборони. Що залишається у нас? У нас залишається головний ероморфоз, наш головний мозок, який вміє контролювати, обробляти, інтегрувати, координувати, запам'ятовувати і приймати правильне рішення. Якщо ви проаналізуєте оцю динамічну модель, ви зрозумієте, що карантин – це не панацея, але це те, що дасть нам можливість вижити. Будьте здорові!